Пане Романе, якщо ви нас зараз чуєте, то я хочу спитати, чи от за вашими спостереженнями так само видно, що російський головний наступ потрошку починає видихатися? Чи справді є такі ознаки? Кацапня намагається перти, намагається оточити місто, намагається знищити місто Бахмут ще з липня 22-го року. Несе там величезні втрати, то все ж накриває з усього, чого може. Криє, дуже плотно криє артою, СПГ, АГС із близькобійного, знищує місто по кварталам, знищує місто по квадратам, знищує населені пункти, які поряд з містом. Зараз там такий собі мікс цих мобіків, цих зеків вагнеров. Поповнилися вони, так би мовити, штатними військами Кацапії. Ну, що можна сказати, що чмобіки і вагнера їх взагалі в принципі не рахують ні за що. Це просто гарматне м'ясо, яке знищується. Були навіть зафіксовані випадки, що тих вагнеров зеків їх кидали там майже без зброї, вже просто як утилізацію. Їх відповідно знищували. Вони зараз рухаються такими групами, відносно невеличкими, там від 5 до 7 осіб буває. Ну, знову ж таки, це в залежності від напрямку. Ми були зафіксовані такі випадки, що від 5 до 7 осіб, причому йдуть плотною групою, що нашим хлопцям з арти дуже полегшує завдання, що одним снарядом розриває до відділу. Ми з батальйоном «Свобода» зараз на бойовому злагодженні. Зараз хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» міцно тримають позиції, і інші підрозділи Національної гвардії, Збройних сил міцно тримають позиції, дуже крепко дають кацапні по зубам, і кацапи зараз там просто сточують свій останній бойовий потенціал. Дуже швидко, дуже переконаний, що швидко їхній потенціал сточиться в нуль, і ми дуже крепко вдаримо своїм анонсованим весняним наступом. Тим, що вони сточуються і зменшуються, але разом зі тим, якщо дивитися якесь відео з Бахмуту, то там постійний аудіодоріжка, і там весь час бахкає, що означає, що хоч орки і неозброєні йдуть, ці їхні вагнерівці, то все одно Росія має ще достатньо снарядів, якими накриває наші позиції. Що про це можете сказати? Я в жодному разі не кажу, що вони всі йдуть безоружні і що в них не вистачає зброї. На жаль, зараз в них зброї десь порядка в 5 разів більше, ніж в нас. Я говорю про те, що є певні підрозділи цих вагнеров, які там спідозні, чи там яких повністю кидають в утіль. Але в більшості своїй в них зброї дуже багато, і артою вони накривають дуже крепко. Вони зараз трошки зменшилися, але в принципі, якщо раніше вони крили квадратний кілометр на квадратний кілометр, знищували, просто випалювали цей кусок землі, шмат землі, то зараз вони накривають трошки менше. Це десь, якщо хто зна порахунку, цей квадрат ділиться на 9 і один з цих квадратиків. Це 333 квадратні метри на 333 квадратні метри. Після цього залишається просто випалена земля. Нічого. Я не говорю про інфраструктури, в Бахмуті вже в принципі ніякої немає, місто зруйноване. Та все ж вони просто допалюють землю, майже воронку залишають після цього всього. Зараз там ні для кого не секрет, що в Кацапні там йде, в принципі, прихована мобілізація. Це вже не знаю, як то назвати, часткова чи там інакше, ну менше з тим. І вони зараз намагаються зробити як конвейер, поповнювати свої, так би мовити, ті ряди тих окупантів цією дешевою, я б назвав це навіть там раб-силою. Це не військові, це не воїни, це навіть людьми тяжко назвати, це раби просто. І їхні оці, те, що там воно постійно грюкає і бахкає, тому що в них йде постійне поповнення цим дешевим м'ясом, постійно йде підвоз БК, і про те, що його дійсно багато. Так воно старе, так воно радянське. А воно його в них багато. Ми дуже чекаємо, що наші анонсовані поставки якнайскоріше від наших партнерів до нас дійдуть, і до наших побратимів із 4-ї бригади, і до нас, як до батальйону «Свобода», і до інших підрозділів. І у нас є хлопці, які вміють цим користуватися. У нас є хлопці, які класно знають, як це робити. І дуже круто знають і виконують свою роботу. Та все ж нам потрібно більше зброї, більше БК, і цю всю погань дешевих рабів, вони будуть лягати в геометричній прогресії.
Останнє опитування Левада Центр російського, там, ну, найбільш незалежного соціологічного об'єднання, вони показують, що росіяни сьогодні підтримують війну в Україні не менше, ніж рік тому. Тобто більшість росіян, близько 70%, далі вважають, що вони підтримують дії своїх Збройних сил. Що це означає от для вас, як вважаєте, що це означає, що війна з Росією буде далі дуже довгою? Ми маємо вбити тих 70% росіян, як закінчиться війна на наших умовах? Знаєте, мені доволі складно коментувати, що там в умовах тих, назвемо це так, біомаси. Дуже складно коментувати, то все ж треба віддати належне, що пропаганда в них працює дуже крепко. І те, що народ там той, якщо так можна то назвати, назвемо це сукупність народів, вони повністю зазомбовані. І якщо відправляє сина на окупаційну захватницьку війну, де він з ймовірністю 99% загине, то машина пропагандистська працює. А ті 70%, я переконаний, що, дивіться, є така штука, як перевзування. Вони всі поперевзуваються. І всі будуть потім розказувати, що винуваті не вони, а винуват хто-то. Ні, винні вони всі. І я переконаний, і повинна бути кара для всієї російської цієї федерації. Тому кара юридична, кара фінансова, кара, ті, що зараз тут приходять, для них кара – це життя. Але будь-яка кара, яка може їх насягнути, я переконаний, вона насягне і повинна. І це повинно бути. Ну, як мінімум, це справедливо. Російський олігарх і власник приватної армії Пригожин сказав, що він має намір і зробить це, що він мобілізує ще 30 тисяч найманців за гроші, вже навіть не зеків, не ув'язнених, а з різних бідних регіонів Росії. І ті вагнерівці нові, новопризвані вже десь в кінці травня будуть на фронті українському. Що ви про це думаєте? Ну, я думаю, що в Кацапляндії побільшає у пенсіонерів лад калін без подушок безпеки. Якщо так можна то сказати. І щиро сподіваюся, що вони на тих ладах калінах і самі там повбиваються. Зараз же ж там він плакався, що йому заборонили збирати зеків. Я так розумію, що вони, власне, вже просто самі не хочуть. Тому що краще досидіти там 5 років чи десь там глубинки, ніж за 5 днів згинути під Бахмутом. Та все ж, якщо знайдеться там якийсь дурень, який піде за ладу каліну і віддасть своє життя, ну що, welcome to Ukraine, ми вас тут знищимо.